Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук UA». Сьогодні ми розглянемо автомобільний бустер, пусковий пристрій від компанії Top Don, модель JS2000. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Ось так у нас запаковано. Тут все. Є інструкція в жорсткому чохлі. У нас комплект. Ось така комплектація. Бустер. Ось такий доволі масивний. Будований акумулятор на 16 000 мА в даному бустері. Кнопка увімкнення. При натисканні і утриманні у нас вмикається ліхтар. У ліхтарі є декілька режимів. Є рівень заряду. Можемо бачити, під заглушками у нас Type-C роз'єм для зарядки самого бустера. Також роз'єм для підключення прикурювача. І роз'єми USB, також роз'єм для підключення крокодилів, які йдуть також в комплекті. Ось такі крокодили для підключення акумулятора і Type-C роз'єм, провід для того, щоб підзаряджати сам бустер. Як заявляє виробник, даний бустер може запустити автомобілі бензинові до 8 літрів об'ємом, дизельні двигуни до 6 літрів об'ємом. При купівлі на даний бустер обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті автозвук.ua.